Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працює Максим Калінчук. Сьогодні ви більше дізнаєтесь про такі події. Бійці повертаються додому. Буковина зустріла прикордонників, котрі захищали маріупольський напрямок в зоні антитерористичної операції. Недійсні дипломи. Чому студентів Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича викликають до вишу, аби поміняти свідоцтво про закінчення університету? Малі гідроелектростанції. Енергетична незалежність чи екологічна катастрофа? На Буковині обговорювали перспективи будівництва гідроелектростанцій на річках. На Буковину увечері 16 липня привезли тіло загиблого військовослужбовця Вадима Ситнікова. Нагадаємо, він загинув під Станицею Луганською під час виконання бойових завдань. Прощання із героєм відбудеться 17 липня у Чернівцях в приміщенні юності Буковини з 10 до 12 години. Також очікується доставлення останків ще одного бійця, якого вважали зниклим безвісти. Проте, за інформацією Чернівецького обласного військового комісаріату, батьки поки що не вирішили, чи визнавати результати ДНК-експертизи. 26 військовослужбовців повернулися на Буковину із зони антитерористичної операції. Більшість з них півроку боронили кордони нашої держави поблизу Маріуполя. Зустрічали захисників і наші кореспонденти. На Чернівецькому залізничному вокзалі людно. Кожен з присутніх чекає на повернення свого сина, брата, батька, чоловіка, колегу, друга. Близькі подбали, аби зустріч вийшла по-справжньому родиною. Для цього підготували букети квітів, патріотичну символіку та навіть смачні наїдки. Близькі трохи нервують, потяг запізнюється. Пані Світлана зі своєю донечкою 6 місяців не бачили коханого чоловіка та люблячого батька. В січні був направлений на Великі мости на навчання, і 22 лютого він поїхав, і тепер приїжджає вперше. Хотіли взяти квіти, але мала каже, я для тата квіточка, то от квіточку взяли з собою, бо ми з району приїхали. Шестирічна дівчинка знає, що її татусь захищає нашу країну. А ось ця маленька дівчинка теж чекає на повернення свого батька. Їй всього місяць. Чоловік бачив донечку лише раз, коли вона народилась. Не розповідав ніколи нічого. Казав, що мамо, все добре, мамо, все добре, мамо, все добре. І дружині, і дитині, що все добре. Але насправді, так як всім, так було йому. Ну, ми дуже раді, що відбув і щасливо повертається додому. І ось ця довгоочікувана зустріч. Ну, я бачу її дуже маленьку, зараз підросла дитина, мені просто дуже тяжко зараз навіть на даний момент розмовляти. Всі решта, що повернулися живими, бо там дуже страшно. Прикордонники несли службу та виконували бойові завдання на блокпостах в районі Маріуполя, охороняли державний кордон від ворога. Напружена ситуація тривалий час була навколо Широкіно, що біля Маріуполя. До нас це дуже добре чути було. Тобто артилерійські обстріли – це регулярно. Було кілька спроб прориву диверсійно-розвідувальних груп, але вони були зупинені всі. Бойових втрат не було. Одна людина померла природною смертю. Серед тих, хто повернувся додому, і працівник телерадіокомпанії «Буковина» Олександр Рибак. Чоловік розповідає, всі бойові завдання разом із побратимами успішно виконали. Вдома планує гарно відпочити разом із рідними і адаптуватись до мирного життя. Що по телефону поговорив, та і все. Вони скучають, я скучаю. Чесно кажучи, як приїхав, велике місце вже непривичне. Багато народу, там такого немає. Там, хіба що іноді десь коли виїжджаєш кудись, а так. Охоронці рубежів кажуть, поки на сході не стабілізується ситуація, готові і надалі захищати Україну. Наступний раз буде, знову ж, звичайно, поїду. Тобі ж я відбув. Залишився ще, можливо, але тут в мене тут сім'я, дружина. Вони теж, їм теж потрібно віддати трохи часу. Вікторія Лупай, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
Як ми вже повідомляли у попередніх випусках новин, начальника Чернівецького прикордонного загону затримали на хабарі. Слідчі військової прокуратури Західного регіону закидають очільникові прикордонного загону вчинення корупційного злочину, а саме отримання хабара у змові зі своїм заступником. Спочатку був один із заступників, ну а тепер вчора, власне, затриманий власне, і начальник Чернівецького прикордонного загону. Вони діяли за попередньою змовою в групі з цим заступником. Це був заступник з оперативної частини. От, сума, звісно, дуже величезна, як на простих людей, ці 25 тисяч євро. І все це було заради того, щоб вони не реагували, не вживали заходи стосовно притягнення до відповідальності підлеглих через ті порушення правил внесення прикордонної служби, які вони вчинили. У військовій прокуратурі Західного регіону кажуть, усі деталі справи розкажуть після завершення слідчих дій. Проте, за попередньою інформацією, високі чини вимагали хабар від своїх підлеглих, які недобросовісно виконували службові обов'язки. Не виключено, що саме вони пропускали через кордон контрабанду. Чому полягає робота прикордонника? Тримати кордон замкненим. Ну, а в які можуть бути порушення? Ну, значить, він саме не дуже замкненим цей кордон тримав, скажімо. Нині начальник Чернівецького прикордонного загону затриманий строком на 2 місяці. Можлива застава – 4 мільйони гривень. Цьогоріч, 16 липня, відзначаємо 25-ту річницю ухвалення Декларації про суверенітет. Документ прийнятий Верховною Радою Української РСР у 1990 році. Декларація про державний суверенітет України полягає в тім, що вона визначила основні напрямки внутрішньої і зовнішньої політики, економічного розвитку і державного будівництва. Цей документ став, так би мовити, правовим фундаментом для Конституції, законів України, визначення позиції республіки при укладенні міжнародних угод. Дата ухвалення Декларації про державний суверенітет України була оголошена тоді Днем Незалежності України. Однак згодом святкування перенесли на 24 серпня, адже саме в цей день, в 1991 році, Верховна Рада прийняла акт проголошення Незалежності України і остаточно вивела державу із складу СРСР. На Буковину із робочим візитом приїхав голова Державної служби зайнятості Ярослав Кашуба. Для буковинців у нього приємні новини. Безробіття у регіоні може стати нижчим. Все за рахунок реформ та впровадженню транскордонних проєктів. А от для жителів Герцаївського району віднині запрацював центр зайнятості у новій будівлі. Продовжує Олена Гунчак. Раніше приміщення для центру зайнятості у Герці орендували, а у 2011 році розпочали будівництво цієї споруди. На це витратили майже 8 мільйонів гривень. Працівники центру стверджують, приміщення укомплектоване усім необхідним для надання більш якісних послуг. В старому зданні у нас теж була технологія, теж куточки інформаційні, то же саме. Просто, я говорю, що тут площадя і умови намного краще. Тут є куточки и информационные куточки и для детей, сирот, и для несовершеннолетних, и для квотных категорий. Площа нового приміщення – понад 920 квадратних метрів. На першому поверсі до послуг безробітних – довідково-консультаційний центр, куточок для дітей, місце персонального пошуку роботи та сектор прийому безробітних. Є можливість більше людей запросити на семінар, там є зали, тут бачите вакансії, є можливість дивитися опис професії, є можливість, тут все розміщено так свободно, знаєте, от людина тут, друга може працювати там. Поверхом вище розташований комп'ютерний клас, приміщення для проведення семінарів із безробітними та роботодавцями. Це у нас зал, де ми проводимо семінарів з роботодавцями, круглі столи, ярмарки, вакансії. За перше півріччя цього року послугами Герцаївського районного центру зайнятості скористалося майже 700 осіб, тож людей тут завжди чимало. Пан Флорій розповідає, не звик сидіти без діла. Чоловік має 35-річний стаж і вперше опинився без роботи. 1 февраля попав під сокращення. В такому возрасті
Это очень тяжко шукати роботу. Это, понимаете, это не такая... Я пришел на стройку, да, я тоже рассказываю, пришел на стройку, а там пацаны работают 20-20, это самое. Они получают хорошо, но они працюют утром с 5 до 10 вечера. И быстро-быстро, и надо было так быстро ходить, а я что можу? А от пан Георгій до служби зайнятості прийшов із конкретною метою – хоче працювати водієм. Каже, у новій будівлі йому подобається відсутність черг. Не стою в очері, як стояли в попередньому. Бачив, як стоять в очері. Дуже якісні, що я прийшов, предложили, що має бути, якщо я устраюю. І не маю чекати по 2-3 часа. На відкриття будівлі центру зайнятості до Герці завітало чимало гостей. Серед них і голова Державної служби зайнятості. Пан Ярослав стверджує, незабаром рівень безробіття буковинців може стати нижчим. Досягти цього планують завдяки реформам та транскордонним проектам. Зараз ми маємо ідеологію по створенню нових робочих місць. Ми думаємо про підприємства переробної промисловості, ми говоримо про центри підтвердження кваліфікацій, набутих нашими громадянами за кордоном. Тобто реформа, яка чекає Державну службу зайнятості, і реформа по децентралізації матимуть продовження в пілотних проєктах, які будуть впроваджуватись в тому числі в Чернівецькій області. Олена Гунчак, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина». Малі гідроелектростанції. Що це? Шлях до енергетичної незалежності чи до екологічної катастрофи? Активна розбудова малих ГЕС у Карпатському регіоні розпочалася у 2000-х роках. Цьому сприяло і введення в Україні так званого «зеленого тарифу». Проте екологи та жителі почали бити на сполох, бо ж робота гідроелектростанцій руйнує екосистему. Подробиці у відеосюжеті. На території Чернівецької області є лише одна діюча міні-ГЕС – Яблуницька. Її потужність – 1000 кВт. Економічно гідроелектростанція рентабельна, бо ж в Україні діє так званий «зелений тариф». Саме тому бізнес хоче активно вкладати гроші у цю сферу. Проте екологічних втрат від роботи подібних ГЕС також чимало, зазначають фахівці. Експлуатація Яблуницької ГЕС, до прикладу, уже не робила шкоди. Вся вода, яка іде руслом, вона виділена в окремий канал, і фактично 1,5 кілометра русла нижче ГЕС осушено. Тобто тут явно чіткий і дуже негативний вплив на екосистему річки. Винищена і частина екосистеми як такої. Нині ж у планах будівництва ще кількох малих ГЕС у Карпатському регіоні. Активісти, котрі проживають у цих місцевостях, проти збільшення кількості таких об'єктів. Кажуть, вони вже знають негативний вплив гідроелектростанцій на екосистему. Якби не позиція місцевих мешканців, повірте, що ми мали вже як мінімум 3 ГЕС в експлуатації на річці Черемош. Зараз нам вдається зберегти цю річку. Нам дуже прикро, що зберігаємо річку ми, а не екологи, не державні структури, хоча там є іхтіологічний заказник, там є Національний парк Черемошський. Але, на жаль, все залишається тільки словами, а місцеві мешканці можуть своїми діями боронити свій край, тому що це єдиний шанс нам вижити, це не дати будівництва цих ГЕС. Якщо ці ГЕС будуть збудовані, ну, нас або знесе під час повені за принципом доміно, коли ці всі ГЕС впадуть, або у нас не буде води на ведення господарства і, відповідно, на проживання. Деякі фахівці схиляються до думки, що малі ГЕС у Карпатському регіоні можна будувати. Проте необхідно враховувати всі чинники і ризики для природи. Тому нині просять владу не поспішати і встановити мораторій. Мораторій як тимчасове призупинення погоджень і надання будь-яких дозволів на будівництво малих ГЕС до того, як ми всі разом спільно, і представники органів влади, і представники природоохоронців, і представники місцевих громад, дійдемо до спільної думки, як на території області повинна розвиватися, по-перше, захист річок, найбільш сильних річок, яким чином ми вирішимо розвивати малу енергетику, чи потрібна вона в області, і якщо так, то де вона може розвиватися. Тож питання поки що залишається відкритим. Що переважить – економічні вигоди від роботи міні-ГЕС чи вплив на екосистему? Наталія Синюсик, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Випускники Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича штурмують виш, аби поміняти дипломи. Їхні свідоцтва про закінчення вищої школи виявилися недійсними. Чому, знає Вікторія Лупай. Цьогоріч у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича видали майже 6 тисяч дипломів про закінчення вишу. Видати то видали, та виявились вони недійсними. Помилку у вищому навчальному закладі побачили ще минулого тижня. Проблема торкнулась студентів майже всіх факультетів. Тепер же їх викликають до ЧНУ, аби поміняти свідоцтво. Показують нам вже вірний документ, який майже нічим не відрізняється від старого зразка. Як виявилось, причина – недодрукована одна цифра у коді диплома. При переведенні із ЄДЕБО, системи єдиної державної бази, де були присвоєні кожному студенту номер і серія диплома, на жаль, технічно була допущена помилка, і в ряді дипломів, де перша цифра була 0, просто програма, яка переводила цю цифру, не вводила. І сталося так, що замість шестизначного номера диплома в частині дипломів отримався п'ятизначний номер. Переробили. Та більшість юнаків та дівчат вже подали документи на п'ятий курс ще минулого тижня, до початку вступної кампанії. Звісно ж, зі старими дипломами. Вікторія Котик – одна з таких студенток. Її ми зустріли у натовпі абітурієнтів, які штурмували кабінет приймальної комісії в ЧНУ. Дівчина бідкається, кілька годин простояла, аби поміняти пакет документів. Впала в нерви, тому що мені сказали, що треба повністю міняти документи. Потім вже я подзвонила деканат і знала, що це не треба міняти, бо думаю, мені зараз наново робити фотографії, копії, це є знову свіжі гроші. Але сказали, що не треба лише приходити міняти це, що в папках, свій диплом. Я вже з цим змирилася, думаю, поїду і поміняю. Виявляється, зовсім не треба було їхати і міняти. Приймальні комісії роз'яснили студентам, ті, хто подав копії документів, замінювати їх не потрібно. Хто оригінали свідоцтва? Може до нас вже не звертатися, до нас приходять люди з деканатів факультетів, і ми тут централізовано замінюємо. У нас є прізвища людей, і ми просто проводимо заміну. Їм не потрібно сюди приходити. Отож, як виявилось, варто лише забрати нове свідоцтво і не стояти знову у величезних чергах. А щодо процедури отримання нового диплому, то вона проста – прийти, розписатись, забрати. Далі – справа за працівниками ЧНУ. Тут заспокоюють, 70% студентів отримали вже дійсні свідоцтва. Вікторія Лупай, Андрій Буліга, телеканал «Буковина». Янгол із тризубом у руках. Незвичайний витвір мистецтва зробили майстри на вулиці Героїв Майдану, що у Чернівцях. Фігура вирізблена з стовбура дерева і відтепер буде справжнім ангелом-охоронцем для чернівчан. Зовсім нещодавно на цьому місці біля Чернівецького медичного коледжу БДМУ височило старе дерево. Його збиралися зрубати, проте з часом виникла інша ідея. Ми вирішили залишити частину стовбура, так, і потім з нього зробити якусь фігуру, яку ми ще спочатку навіть не знали. Почали вибирати, щось думали на медичну тематику, але щось таке складно було підібрати, і ми в інтернеті знайшли от фігуру ангела, який вирізаний з дерева і тримає в руках тризуб. Він опустився біля коледжу, так, щоб охороняти цих діток, які тут навчаються. Як виявилося, найважче було знайти майстра, який би реалізував задумане, адже робота непроста і вимагає не тільки знань, але й таланту. Та все ж вдалося знайти таку людину, щоправда, аж на Вижниччині. Розробив ескізи, запропонував, то таке от і зробили. Чи легко створюються такі шедеври? Як сказати легко? Для мене легко, для когось може ні. Я цим займаюся вже 8 років. Символічний янгол-охоронець з тризубом в руках не залишає байдужими перехожих. Ось і чернівчанин Євген замилувався дерев'яною фігурою. Він зазначає, такий витвір мистецтва – ще одна окраса для міста. Це прекрасно, це краса і це один з пунктів, які будуть робити різницю між Чернівцями і іншими містами. Чи місце, я думаю, які будуть люди приїжджати, захотіти сюди прийти сфотографуватися, отримати емоції і передати іншим, сказати, це Чернівці, друзі, приїжджайте, такого немає ніде. Анастасія Федорюк, Андрій Буліга, телеканал «Буковина». Французький журналіст, письменник і ексцентричний гуморист Альфон Салі казав, поки ми думаємо, як убити час, час вбиває нас. Тож не марнуйте своє життя і намагайтеся отримувати насолоду від кожної хвилини.
А я на цьому з вами прощаюся і бажаю вам приємного настрою. До зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».